Это сволочи, которым вообще есть... Нема прощения. Нет, какие им прощения? Им вообще нема прощения. Они стреляли по малолетним детям. Он, я сказал, там двери. Мы, блядь, строили, робили. Мы никому ничего не должны были. Вообще никому. Мы вольные люди. Мы могли жить так, как мы хотели. Їх сюди ми не звали. І я скільки ходила по селу, я їм всім, де кого встрічала, я їм казала, ви нічтожество, наші герої, а ви скоти, які хоронять отам, і там ваше місце. Оце, що хочете, та покажете, де ще не покажете. Так? Я не желаю, я не можу желати нікому. Я нікому не можу желати смерті. Ну вони це заробили, тому що вони нам жили. І дуже сильно процвітало мародерство, як було. Всюду, що... А крали, ламами, вилопували ось. Ламали все, що тільки можна. У дочки плазма не влізала, ось така плазма чоловіка військова. Не влізала в ПТР, вони взяли її, вкинули і вдарили ногою. Вона до сих пор лежить під будинком.